Як комунальна реформа має вплинути не тільки на температуру води в кранах, а й на якість усіх послуг? Запитаємо в Олега Гарника. Він брав активну участь у розробці комунального закону. Добрий вечір. Добрий вечір. Олег Гарник, аналітик з питань ЖКГ Асоціації міст України, вважає, 27 років у сфері ЖКГ нічого не відбувалося. Але нарешті запрацювала реформа, завдяки якій українці зможуть не тільки контролювати якість комунальних послуг, а й штрафувати недобросовісних комунальників та отримувати з цього компенсацію. Будемо отримувати якісніші комунальні послуги чи більші платіжки? Запитаємо у Олександра Мазурчака. Вітаю вас. Вітаю. Олександр Мазурчак – експерт із питань ЖКГ. Перший заступник міністра з питань житлово-комунального господарства України з 2008 по 2010 роки заявляє, комунальна реформа ніякої революції не зробить, а навпаки, додасть рядків у платіжках, за якими потрібно буде платити. А тим часом споживач витратить купу нервів, поки доведе постачальнику послуг, що батареї у нього взимку холодні, вода не гаряча, а на подвір'ї купа сміття. Бо в новому законі про компенсацію прописано все красиво, але втілити в життя це буде вкрай важко. Пане Олеже, новий закон про житлово-комунальні послуги, над яким ви працювали, віднині дає можливість штрафувати комунальників за надання неякісних послуг. Скажіть, будь ласка, чи виписаний механізм штрафування комунальників? Теоретично він виписаний. Практики ще, звичайно, немає. На жаль, сьогодні на телебаченні такої передачі, як сьогодні у вас, їх дуже мало. На жаль, поряд з цим законом його введення не було проведено ніяких заходів державних, для того, щоб пояснити людям їхні права і можливості, для чого їм це потрібно. Так, ну допомагайте розібратися нам, що ж дійсно зміниться і чи дійсно зміниться. У відповідності з цим законом має право мешканець звернутися спочатку з претензією, потім треба скласти акт, потім цей акт представити. Вони все рівно будуть жалітися до міського голови, він не давати якісь доручення. І далі буде вже все залежати від того, якісно чи неякісно чиновники будуть виконувати свої обов'язки. І тому цей закон не принесе ніяких змін реальних до цих мешканців. Я не думаю, що зміниться мало, що в нас, скажімо так, в нас міняється сама система надання послуг, в нас міняється сам механізм, і в кінці кінців цей закон буде стимулювати співвласників багатоквартирних будинків все-таки якимсь чином визначатися і дійсно брати владу в свої руки. Зараз будемо докладно говорити і про глав ОСББ, і домоправителів.